Полтавщина у сфері енергоефективності посідає не лідируючі місця у порівнянні з іншими регіонами України. Але в області є все необхідне, наголошують фахівці. Цього дня у зеленій залі Полтавської ОДА зібралися голови ОСББ, яких цікавлять шляхи зменшення тарифів у платіжках мешканців. На Полтавщині представники ОСББ користуються лише так званими «теплими кредитами». І вони користуються цим, вже фактично зниження до 30-40% зменшується тариф. На жаль, такої в нас ОСББ ще немає, а теплими кредитами використовуються. Приголосили ті компанії, які вже працюють в Україні, в тому ж Києві, там, скажімо так, вже почали ці механізми працювати і в ОСББ. Один з інноваційних способів – це укладення ЕСКО-проєктів. Такий досвід уже має Київ, де в 2017 році уже випробували цей проєкт. Ми запровадили механізм залучення приватних інвесторів в багатоквартирні будинки через механізм ЕСКО – енергосервіс. Сутність його дуже проста – приходить інвестор, впроваджує енергоефективні заходи в багатоквартирному будинку, жодної копійки з ОСББ або ЖБК не бере і лише повертає свої вкладені гроші через отриману економію на певні енергоносії. Таким чином мешканці до 50% отримають економії на оплату за опалення та матимуть відсутність фінансових та технічних ризиків. І приклади такої економії вже є. Там скорочення споживання вийшло на 21,7%. Реально, це вже заміряні показники за лютий, березень і квітень. І для двокімнатної квартири це в середньому, якщо вона витрачає на опалення 1500-1700 гривень, в залежності від розміру, це дозволяє скоротити витрати на опалення на рівні 300-350 гривень. Із цієї суми 90% отримує ЕСКО-компанія, а 10% з економлених коштів мешканці залишать в себе. До речі.